Це давно є. Блях. Непонятно, чи це сухожилля, чи це болт. Ще не боя. Блін. Ну от жопа, а? Світла за дохріна. Глядачам не дуже видно, що тут все робить. Короче. Ну? О, так краще. 1:26. Це просто. Глядача так довго тримати. Це вже просто іздівательство. Реально. Блін. Реально, задача така, що просто жопа. Не знаю навіть, що робити. Зрозуміти би, де вона є. Це болт. Просто капець. Так, напевно, тут зашити. Тут ще попробувати врізати, чи що. Але як? Мусить десь той болт тут бути. Пробуємо на здоров'я носити, так? Є в нас здоров'я. От фіг поймеш, тут теж, якщо щупати, то здається, вроді болт є, так? Навіть тут. Теж така сама ситуація, і тут. Та ні. Що, блін, реально на рентген йти? Так, ну в любому случаю тут треба зашити і попробувати в другому місці. Або рентген робити. Блях, що за глад нафіг, що не лізе. Що за голова? Голова, що не ліз. Що така шкіра? Блін.
давай лізь. Уже ступоки ці впали, залази, йолки. Чи хрен голову пропхаєш? Ах. Ах. Ах, є, пішла. Перший пішов. Шов. Клюцкаем. Ну, клюцкайся. Так. Ставим скобочку. У цьому вже практики є багато. Оскільки тато зашивав все так. Ось. Тата я так завжди зашивав. І канал охоронний.